Резонансне викриття. У Сумах спіймали грабіжників ювелірних крамниць. У їх послужному списку злочини не з одним магазином прикрас. Угрупування грабіжників встигли обчистити ювелірки не лише в обласному центрі, а й в інших містах Сумщини. Деталі дивіться у сюжеті. Цього року кількість пограбувань ювелірних крамниць налічувала як мінімум 5 випадків. Ще у листопаді ми вам розповідали про одне з них. На Петропавлівській чоловік у медичній масці погрожував пістолетом, а потім розбив вітрину, забрав прикраси і пішов. Зайшов мужчина, ударив по стеклу, забрав зброю і вбіжав. У нього було оружие? Було. І що у нього було? Пістолет. І що, у нього все? Не все. Успіли визвати охрану? Вона приїхала позже. Схоже, пограбування було і на вулиці інтернаціоналістів. Тоді у хід також була задіяна зброя, якою погроджували крадії. Нині ж винних у крадіжці прикрас спіймали. Ними виявились 3 молодики від 23 до 24 років. Один із підозрюваних скоїв 5 пограбувань протягом минулого та поточного року. Інші 2 його спільника пред'явлена підозра тільки за останній розбійний напад. За такі резонансні грабунки молодиків чекає покарання – до 15 років позбавлення волі. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.